Світлана Свідерська, чий син – боєць полку «Азов», понад рік перебуває в російському полоні, розповідає, свідомо відмовилася від депутатського мандату, щоб мати можливість виїзду за кордон. Я вважаю, що обов'язково потрібно їхати за кордон і на міжнародному рівні говорити про те, що в Україні йде війна, що досить багато військовополонених знаходиться в полоні, говорити про те, що Росія не виконує своїх домовленостей, говорити про те, що Женевські домовленості дійсно не дотримуються, наші військовополонені знаходяться в антисанітарії, без належної медичної допомоги, без відповідного харчування. І також звертатися до країн-гарантів, які виступали гарантами під час виходу наших військовополонених з Азовсталі, щоб вони хоч якось змогли вплинути на країну-агресора. За її словами, вона постійно бере участь у акціях «Поверніть героїв додому». І коли волонтери громадської організації «Захист» організовували таку акцію в Польщі, хотіла поїхати, та їй не дозволили перетнути кордон, бо вона – депутатка місцевих рад. Зверталася я, звісно, і до адвокатів, і до юристів, консультувалася з приводу цього, але всі одноголосно наголосили на тому, що згідно постанови 69-ї депутати Верховної Ради, обласної ради, міської ради, сільської ради не мають права виїзду за кордон. Світлана каже, була депутаткою двох скликань, головою бюджетної комісії та мала багато обов'язків. Та, каже, зрозуміла, має боротися за повернення свого сина саме в Європі, бо в Україні отримує від усіх компетентних у цьому питанні служб одну відповідь. Відповіді мені постійно пишуть. Крайня відповідь прийшла буквально неділі дві назад про те, що син є в списку на обмін військовополоненими, але це є загальний список. І тому така відповідь – чекайте. Світлана каже, чекає, бо більше нічого не залишається. З 20 травня 2022 року, як вийшов син в полон, от можна сказати, що майже звісток ніяких не було. Ми лише знали, що він в Оленівці знаходиться, так як більшість військовополонених. І після вересня місяця, на жаль, інформація про те, куди переміщені наші рідні, ми не володіємо. Інколи, коли мені дуже сумно, я відразу згадую сина і думаю, напевно, йому там важко. Але сльози в мене бувають дуже-дуже рідко. Звісно, на самоті це неможливо пережити. Дуже велика підтримка в мене чоловіка, всієї моєї родини. Велика підтримка коханої дівчини, нареченої мого сина, яка вже також другий рік чекає його. Молода, але чекає. Наречена її сина Таїсія розповідає, згадує свого хлопця повсякчас. Кожен день, кожну хвилину, кожну секунду. Ми з ним познайомилися, коли він ще служив в армії. Я вже тоді знала, що в нас будуть стосунки на відстані, тому що він дуже полюбив цю справу. І після закінчення служби він вирішив надалі піти служити, пішов в Азов. Дівчина каже, зустрічалася з хлопцем рідко і не встигли зробити з ним жодної спільної фотографії. Я думаю, що скоро він повернеться і ми все не верстаємо. Я точно знаю, якому би він стані не повернувся. Ми обов'язково його реабілітуємо, обов'язково відгодуємо і повернемо його до нормального життя. За її словами, вибір і рішення матері хлопця розуміє і схвалює. Цілком правильно зробила, я її цілком цьому підтримую, я пишаюся цим, тому що потрібно нагадувати про військовополонених, потрібно боротися за них, тому що вже майже 13 місяців наші захисники Азовсталі знаходяться в полоні. Таїсія каже, на першу акцію «Поверніть героїв додому» у Польщі вона їздила і хоче брати участь у наступній разом із Світланою. Виконавча директорка Хмельницької громадської організації «Волонтерів захист», організаторка акції Леся Стебло розповідає. Багато долучилися наших хмельничан, які там проживають, наші друзі теж, які волонтери. Долучилися місцеві активісти. В основному нас люди дуже підтримували. За її словами, наступна акція запланована в 20-х числах червня у Польщі. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.